Всім привіт, презентую вам ладна поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Esmara та Blue Motion. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від S до L. Матеріал бавовна. Влоті штани будуть 2 одиниці. Сукні 3 одиниці, кофти 5 одиниць та кардигани 4 одиниці. В лоті 14 одиниць. Вартість лоту 2360 гривень. Собівартість 1 одиниці 169 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!